У Бутячі в колишньому кінотеатрі діє центр допомоги військовим. Допомогу возять на передову майже щотижня. Самі або переправляють поштою, розповідає волонтер Андрій Бучинський. У нас 7 або 8 машин, от зараз вирішуємо 8-му машину. Ну, колона. Минулий раз нас їхало 10 машин колона. Ми веземо хлопцям колони. Швидкі на госпітальєри завозили. Андрій Бучинський – підприємець та один із організаторів волонтерського руху у Бучачі. Каже, основу центру складають 10 волонтерів. Волонтерський центр об'єднує жителів Бучача, довколишніх сіл та інших районів, каже Андрій Бучинський. Люди активно допомагають. Є гіперактивні села, які дійсно, але це позначається тим, в залежності, напевно, що не можу, наприклад, я забути таке не сказати про село Возелів. Якщо там солдатів, наприклад, чоловік там 15 чи 20 з такого маленького села, відповідно, і люди просяться дуже багато допомоги. Волонтер каже, спільно з місцевими підприємцями закупили матеріали та виготовили бронежилети, які випробували військові. Ми їздили на полігон. На полігон і спільно з ними пробували різні там калібри, там 7.62 бронебійний, 5.45 бронебійний, пробували перед нами, бо ми розуміли, що це велика кількість, ми для того, ну, велика кількість бронежилетів. Більше як 500 було зроблено, то вже 1000 з чимось, бо хлопці рахували. Ми налагодили таке підприємство, пошив таке підприємство. Розробили з, правда, вони були інші, перші наші. Андрій Бучинський каже, постійно є потреба у військовій амуніції. Зараз літо, наприклад, от якщо бійцям видали каремат, спальники зимові. Зараз, на жаль, не всім є змога поміняти на літні. І ми от маємо спальники, зараз будемо формувати, каремати, спальники вести. Чоловік розповідає, зібрати необхідні речі також допомагають з-за кордону, зокрема з Франції та Великобританії. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.